За останні три тижні медики відзначають зростання захворюваності на кишкові інфекції у Кривому Розі, Криворізькому та Широківському районах. 15-20 випадків фіксують щотижня. Переважно хворіють діти. Утім, епідеміологи кажуть, з кінця січня по квітень саме сприятливий час для вірусних інфекцій – аденовірусу, норовірусу та ротавірусу. Дослідивши збудники, медики дійшли висновку, що до інфікування призводить також порушення санітарних норм під час зберігання та споживання продуктів тваринного походження. Ретельно дотримуватись гігієни і дбати про імунітет дітей – такі основні поради фахівців. Що могло сприяти цим захворюванням? Це неправильна термічна обробка цих продуктів, це закупівля цих продуктів не в санкціонованих місцях торгівлі, це неправильне зберігання цих продуктів могло бути, або страв, приготовлених на цих продуктах. Тобто, якщо страва при кімнатній температурі стоїть, то вона повинна стояти не більше 2 годин. Також не потрібно забувати за гігієну рук, тому що це дуже важливо, це елементарний шлях інфікування, тому це банальні методи профілактики. Чисті руки, дуже спостерігаємо і контролюємо якість наших продуктів, якість нашої води, яку ми вживаємо. А якщо вже з'являються, підвищуємо наш імунітет, правильно готуємо страви. А якщо вже з'явилися симптоми, то не зволікаємо, а звертаємося до сімейного лікаря, якщо потрібно, то до працівників медичної служби швидкої допомоги.